Пам'ятаю, пам'ятаю, мене звати Денис Зайченко, знову незвичний ракурс, знову пишу відео без сценарію, без допомоги. Насправді, з допомогою у мене тут трішки чернетки на смартфоні, але цікаво, що я не використовуватиму програму Lumix на смартфоні. Для того, щоб використовувати дистанційний спуск, у мене є легенда, повернення легенди. Шморгалка Make, якою я користувався ще тоді, коли знімав відео на Panasonic Lumix G7. Також похвалю Panasonic за зворотню сумісність. Цій шморгалці більше 8 років. Вона підходить і під G7, і під S5 2X, без особливих проблем. Про що взагалі це відео? Справа в тому, що у недалекому майбутньому мені на тест має приїхати об'єктив Panasonic S24 105 мм F4 OIS Macro. Це, я вважаю його, золотим граалем для моєї роботи, для моєї конкретної роботи, під мої конкретні задачі. Кращого немає у Leica, кращого немає у Sigma, ні у кого немає краще. І я задумався, от якщо я прямо зараз заміню собі кітовий об'єктив 2060 на оцей 24-105, які об'єктиви дозволять мені законопатити дірки, які з'являться у випадку переходу з кітового об'єктива на оцей новий, на оцей 24-105? Бо 24-105 не у всіх аспектах кращий за кітовий. Ну і загалом, які 4 об'єктива, от якщо в мене будуть на столі, якщо в мене будуть в арсеналі, якими 4 об'єктивами я буду настільки задоволений, що не буду думати ні про що по суті більше. Це об'єктиви не класу помрій, але не отримаєш. Тобто ніяких панавіженів, ніяких лейок, ніяких цайсів. Найдорожчий об'єктив, який я собі хочу, окрім Панасоніка, коштує 3 або 4 тисячі, щоб ви розуміли. Але їх просто треба знайти, їх треба дістати, і на це у мене не завжди є гроші. А, і ви ще зрозумієте, що у цій підбірці з 4 об'єктивів, об'єктиви не найдорожчі, що буде. Ви потім все зрозумієте. Ну і доки є можливість, я думаю, трошки розповім про об'єктив своєї мрії. Я думаю, про нього буде окреме відео у такому стилі, але об'єктив моєї мрії у плані фокусної дистанції, фокусної відстані, це 18-50. По суті, нічого іншого мені не треба. Мені не треба 105, мені не треба 60, мені не треба 15. От 18-50 на фулфреймі – це ідеально. Ну, чому ж я, власне, і задумався про інші об'єктиви, окрім цього ось 24-105? Бо, по ідеї, він має перекривати всі мої потреби, але не перекриває. Ширші об'єктиви, аніж 24 мм, мені потрібні, по суті, для зйомки лише ігрових столів і іноді ігрових крісел. Це дуже важливий аспект моєї роботи, але під нього потрібна спеціалізована оптика. Широка оптика, бо у мене зараз розміри моєї студії не дозволяють просто відійти, бо я, якщо я відійду в стіну. А я, вибачте, не Кіті Прайд, щоб і в стіну відійти, і камеру з собою затягнути. Я так не вмію. Отже, 4 об'єктиви, які я собі хочу в недалекому майбутньому, і які я можу собі теоретично дозволити. Перший – це Panasonic Lumix S24 105 мм F4 Macro OIS. Модель S24-105 є. Чому я хочу собі цей об'єктив? В принципі, більш-менш очевидно. Він світлосильний, він зум, а зуми мені дуже-дуже корисні, дуже-дуже потрібні. Я на Кеноні на 50 мм сидів і вив білугою. Навіть купив додатковий розширювач фокусної відстані, і він мені бив картинку, але я хоча б міг знімати, хоча б більш-менш. Знову ж таки, я не можу відійти в стіну. В принципі, мені тільки 2 фокусні відстані і треба. Це умовно 18 мм, щоб знімати, ну, майже, по суті, все, що потрібно, щоб було широке в кадрі, тобто столи, крісла тощо. І 35 мм. Туди-сюди мені підійде і 18-35, та, скажімо, від Sigma. Але мені треба, по-перше, стабілізація. Наскільки сильно вона мені потрібна, я не знаю, тому і хочу собі на тест цей об'єктив, оцей ось Panasonic. І по-друге, мені важливі макроможливості, тому що мені дуже сильно не вистачає можливості наблизитись дуже близько до об'єкту і зняти якісь деталі, там, скажімо, текстуру корпусу на смартфоні. Коли я знімав 5 моделей Motorola, порівняння, типу, розповідь про ці моделі, мені дуже сильно не вистачало макрозйомки. Прямо дуже сильно. Тому виникає запитання, чи є це у Sigma такі ось варіанти із макрозйомкою, хоча б з макрозйомкою, про стабілізацію вже не кажу, чи дешевше це у Sigma, ніж у Panasonic ось цей ось об'єктив, він коштує в Panashop 40 тисяч. Можливо, є, можливо, немає. І третє запитання, чи буде там світлосила, яка мені, в принципі, не треба. Тобто F4 у цього об'єктива, вона прикольна, вона постійна, і мені не те, що більше треба,
Але якщо більше три... От зараз я сиджу і розумію, що мені, в принципі, Panasonic не дуже то й треба, якщо в мене буде Sigma, скажімо, 1835, як була DJI Art. Але я ще не знаю, мені треба Panasonic потестувати. І Panasonic мені добути значно легше, ніж Sigma. Якось так вийшло. Я розумію, де мені Panasonic буде корисний безпосередньо. І де у нього будуть недоліки. Щоб компенсувати... Знову ж таки. Щоб компенсувати недоліки, мені треба будуть додаткові об'єктиви, але якщо в мене буде Sigma 18-35, то ці додаткові об'єктиви мені будуть не потрібні. Ай, цирк. Так, знову ж таки, давайте зупинимось на тому, що у мене є доступ до Panasonic, але немає доступу до Sigma. Отже, цей об'єктив закрили. Йдемо далі. Ну а далі у нас не об'єктив, а адаптер. Viltrox EF-L. Pro. Це адаптер, який дозволяє використовувати оптику Canon EF та EFS на об'єктиви, ну, на байонет Leica L. Я постійно хочу сказати на об'єктив Panasonic L, але це невірно. По-перше, це не об'єктив, а байонет. По-друге, це байонет не Panasonic, а Leica. В принципі, всі камери під L-mount повинні мати цей адаптер, тому що, на превеликий жаль, серія Panasonic S занадто дорога. Це фулфрейми, так, вони нові, вони крутелезні, але вони дуже дорогі. EF дуже дешеві, EFS дуже дешеві. І безумовно, EFS – це кроп. Це, звичайно, треба протестувати, я в цьому не на 100% впевнений. Але якщо ви знімаєте 4K60 кадрів, скажімо, для режиму Slow and Quick або просто 4K60, то кроп оптики не повинен множитись на кроп сенсора під час зйомки 4K60. Можливо, Panasonic якось програмно це обмежила і вони такі множаться, додаються або щось таке, як у Sony, наприклад, коли ви знімаєте 4K120, у вас кроп 1.5, здається, додається до ще кроп 1.5. Кроп 1.5 плюс кроп 1.5 дає кроп 2.0. І у вас 4К 120 кадрів знімається фактично при кропі мікро 4.3. Я не знаю, чи буде так у Panasonic. Сподіваюсь, що не буде. Якщо не буде, то кроп оптика для зйомки біролів взагалі ні на що не впливатиме. Тому мій вибір ширококутнього об'єктиву – це МКО Плюс 14 мм f3.5. Мануальний на Canon EF. В перерахунку на full frame це буде десь 8 мм f5.6. Це об'єктив мануальний. Він на AliExpress. Він доступний лише у трьох виробників, у трьох магазинів, точніше трьох або чотирьох, я не пам'ятаю. Я знайшов його безпосередньо перед зйомкою цього відео. Але він мануальний, там немає автофокусу, там немає стабілізації, там по суті нічого немає. Але він коштує 3500 гривень. 3500-3600. 20 мм f5.6 мені з головою вистачить для того, щоб перекрити по суті не вистачаючи 4 мм у Panasonic 24-105. Звичайно, якщо я не оберу собі Sigma. Але, тим не менше, це теж варіант. І так, на ширик мені не треба автофокус. Мені підходить, абсолютно підходить мануальний фокус. Тим більше, що фокус пікінг у Panasonic постійний і шикарний. Це ось базові потреби. Тобто Panasonic S24-105 і ось цей ось МКО Плюс 14 мм f3.5, вони закривають мої всі, по суті, потреби для зйомки відео. Я можу зняти будь-яке відео про будь-що. Далі. Якщо я схочу зняти відео з гарним боке. Ну, тобто, от як було на Canon, на 50 мм, на f2. Там, здається, f1.8 50 мм, але по суті мені підійде і 35 мм f2.0. Під це я обрав об'єктив Yongnuo 35 мм f2.0 під Canon EF. Як ви самі розумієте, у мене всі інші об'єктиви під Canon EF, тому що Canon EF настільки вигідна платформа. Що можна сказати про цей Yongnuo? 35 мм f2.0. Є автофокус, автофокус непоганий. Стабілізації немає, та вона і не треба. Це full frame об'єктив. Це не кроп. Тобто 35 мм будуть чесними 35 мм. F2.0 буде чесним F2.0. Тобто я буду знімати відео із чудовим відділенням переднього заднього фону. І мої відео, які я буду знімати, будуть максимально близькими до того, як я знімав на Canon EOS R6 на 50 мм. Бокешка буде менша, трошки менша, але кольори будуть кращими. І останній.
Четвертий об'єктив також на Canon EF, але він мені не треба для от безпосередньо моєї роботи поточної. Але коли у мене буде можливість, не те, щоб побалувати себе, але здійснити свою мрію, скажімо так. Бо я мрію про анаморфні об'єктиви. Я собі дуже-дуже-дуже хочу анаморфні об'єктиви. Хоча б один. Helios 44-2 F2.0 58 мм з анаморфним модифікатором. Він найменш корисний у моїй роботі поточній, бо він мануальний, він 58 мм. 58 мм мені не треба, але для от творчої роботи це критично важливо, тому що, знову ж таки, я мрію, це моя мрія, анаморфні об'єктиви, це моя мрія. Я вже дивився огляди на цей об'єктив. Так, у нього абсолютно неконтрольовані флаєри, тобто флерс, полоси світла, якщо ви знімаєте напроти сильного джерела світла. У більш якісної анаморфної оптики ці флеєри контрольовані, а тут прямо на весь екран буде. Але яка ж класна картинка. Йо-маю, яка ж класна картинка. Ще важливий момент. Це, по суті, найдешевша анаморфна оптика на Canon EF. Із адаптером на Canon EF, із M42, здається, вона коштує 120 баксів в середньому. 4500 гривень за мою мрію. І ще один момент, який ще більш важливий. Ці об'єктиви робляться руками. Це модифікація стандартних радянських Heliosів. Це модифікація, яка робиться руками. Вона робиться, як я розумію, лише майстрами з декількох країн. І одна з цих країн – Україна. Тобто, теоретично, я можу взяти цей об'єктив на огляд і протестувати його. У студії, безумовно, але протестувати. І теоретично, як я розумію, на майже будь-який радянський об'єктив можна зробити модифікацію під анаморф. 58 мм мені не підійде. 38 мм, 20 мм підійде значно більше. Радянські об'єктиви MIR, наприклад, 1B, 37 мм. Накинь туди анаморфний модифікатор. І це буде, по суті, моя найцінніша оптика, яка у мене є. Бо я можу з нею навіть стендапи знімати, навіть отакий ось формат зйомки мені підійде. Але найголовніше те, що виробник таких об'єктивів в Україні. Я з ним намагатимусь зв'язатись, я, можливо, навіть спробую взяти у нього інтерв'ю, як це робиться, ці модифікації робляться, наскільки популярним є такий варіант, наскільки популярним такий варіант є на eBay, бо майже всі ці об'єктиви на eBay. Я спробую знайти ці об'єктиви на OLX, можливо, знайду, можливо, ні. У будь-якому випадку, тем для відео в мене буде предостатньо. І на цьому в мене, мабуть, все. Це відео я спробую змонтувати якомога швидше, бо я хочу змонтувати його поперед мого відео про S5 2X і поперед моїх думок про Lumix S9. Бо про Lumix S9 теж у мене є свої думки. Вони вам, скоріш за все, не сподобаються, бо я буду камеру захищати, але у мене є аргументи, у зв'язку з якими ви скажете, ну окей, може Денис ідіот, але у нього він щось та шарить. Я сподіваюся, у вас така буде думка. У коментарях тим часом напишіть, по-перше, чи цікаве вам відео про анаморфні радянські об'єктиви, про модифікації анаморфних, по модифікації радянських об'єктивів анаморфними насадками. І по-друге, якщо ви шарите, ви, скоріш за все, шарите більше, ніж я, порекомендуйте мені оптику 18-50 із можливістю макрозйомки і, можливо, стабілізацію. І, ну, F3.0, десь F4 мені підійде, якщо буде менше, буде круто, але щоб це був внутрішній зум, щоб це об'єктив, який не висувається. Бо коли я використовую об'єктиви на стабілізаторі, мені дуже бажано, щоб об'єктив не висувався. Це значно зручніше. Якщо у вас є така інформація, такі пропозиції, такі варіанти, пишіть, не соромтесь. Я тим часом виражаю величезну дякую київському магазину SoundMagie за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також магазину Мотостав, київському магазину Мотостав і компанії Goods & Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. І окрема подяка Панасоніку за допомогу у створенні цього відео. З вас, як завжди, подобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!